Розбити скляну стелю жінки-науковиці намагаються вже третій рік поспіль. Перша зустріч відбулась у 2016-му. Тоді публічно обговорювати питання гендерної дискримінації у науці було складно та незвично. Три роки по тому ситуація змінилась на краще, та проблем вистачає досі. Є окремі спеціальності в галузі STEM, куди взагалі там роками або десятиліттями не беруть дівчат. Я знаю, що для багатьох кафедр це є принцип. От в нас лише хлопці. Ну, це перше. Друге, це також при прийомі на роботу на дівчину або жінку-науковця знову ж таки дивляться як на людину, яка потенційно народить. Зараз у науковому секторі з'являється діалог, проводяться дослідження щодо гендерної дискримінації саме у цій сфері. Як зазначає Валерія Лавренко, чітко видно існування так званої скляної стелі для жінок. Наприклад, серед викладачів у вищих навчальних закладах жінок 65%, серед керівного складу кафедри трохи менше 40, на рівні проректорів менше 20, а жінок-ректорок взагалі одиниці. За весь час там існування нашого університету Дніпровського національного в нас була одна жінка-ректорка Ринська Розалія Самсонівна, і вона була репресована, вона була в 32-му році, там буквально півроку ректоркою. Тобто за весь столітній період існування університету лише одна жінка обіймала цю посаду і дуже нетривалий час. Тобто існує скляна стеля, вона абсолютно очевидна і про неї варто говорити. Окрім продовження дискурсу, на думку науковиць, це свято – зайвий привід нагадати жінкам, чого варті їхні досягнення. Взагалі, дуже часто жінки забувають, мабуть, про свою роль в науці, про свою цінність, взагалі, чого вони вартують. Щоб з їх думкою рахувалися, щоб не було якогось, знаєте, прикрену, що за чоловіком останнє слово, так? Аби привернути увагу молоді до питань дискримінації, представниця Червоного Хреста провела інтерактивну гру. Учасникам треба було розбитись на пари та старанно намалювати пейзаж. О, так, да, шикарно. Жалко, так? Зверху – це самоліт аеропорт. Там колінка є. Я посвячався. Я чувствую себе дискримінованим. Маринка, покажи. Уявіть, а якщо це не малюнок, а якщо це якась робота? А якщо це робота не одного дня і не 22 хвилин? Жінки мають бути на такому ж самому рівні, як і чоловіки. Науковиці впевнені, зміни на краще вже відбуваються. Треба тільки більше часу. Аліна Елєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.